Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Колишній чемпіон світу в трьох вагових категоріях Василь Ломаченко відреагував на ситуацію навколо Києво-Печерської лаври, де напередодні стався конфлікт між шанувальниками та противниками УПЦ МП. У себе в інстаграм боксер виклав відео, що зображує противників московського патріархату, зібравши найнеприємніші кадри. Це перемежовувалося проповіддю архімандрита Авраамія Лотиша, який прийшов до Православної церкви України, якого митрополит Епіфаній зробив намісником монастиря Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Авраамій розповідає, що насправді відбувається навколо лаври. Це не протистояння держави та релігії, це не порушення свободи. Навпаки, це звільнення нашої святині від впливу ворожої російської держави. Це надання можливості братії лаври вільно проявити власну волю. У промову священика вставлено фрагменти протесту українців проти УПЦ МП. Все це за допомогою монтажу подається таким чином, щоб надати позиції архімандрита і відповідно всієї України вигляду неправдивої. Саме тому це божевілля відбувається в нас. Не хочу нікого вчити і дорікати, але ця дівчина, яка стоїть на колінах, чиясь дочка, чиясь мати, сестра, тощо. Дуже сумно таке спостерігати. Ще не пізно, давайте будемо набагато добрішими одне до одного. Можливо, у нас це вийде. Миру всім, з Богом, підписав ролик Ломаченко. Оскільки обліковий запис інстаграм Василя заблоковано в Україні, тому з коментарями під дописом боксера традиційно прийшли адепти «Руского міра». Фанати з Росії всіляко підтримали Ломаченка, висловлюючи з ним повну солідарність та обливаючи брудом українців. Переклад зі збереженням авторського оригінального написання. Убогий народ, не вірять вони не в Бога, а в чорта Бандеру. Ви кажете, що росіяни раби і стадо, як же ви легко віру продаєте? В принципі, як і все інше, не вчить вас історія нічому. Дуже сумно це усвідомлювати. Ті самі особи, що були на Майдані, тільки без каструлі на голові. Василь, це картина із середньовіччя, де молиться священика, навколо танцюють біси. Це справді біси, інакше таку поведінку не пояснити, пишуть російські підписники. Нагадаємо, Ломаченко, який приховав свою сторінку в інстаграм від українців, часто публікує відео на підтримку УПЦ МП. Нещодавно він розкритикував президента України Володимира Зеленського за небажання зустрітись із членами синоду УПЦ. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!